тих, яка об'єднала, і зараз ми маємо дуже такий потенціал великий, і ви перші, хто якраз такий форум сьогодні зібрали, і я думаю, він дасть той поштовх до інвестицій, і якраз ми, як асоціація, яка була одна із перших, яка теж виступала за те, щоб пройшла децентралізація на базовому рівні, але на даний час потрібно все-таки, то, що казав пан Генрі, знайти можливість інвестицій, а вони зараз, я думаю, прийдуть, тому що ви маєте з 1 липня можливість адмініструвати повністю свою територію і за счет реформи землі, і інших інструментів. А щодо асоціації, яку представляє районне обласного рівня, щоб вам там не казали, що ми там будемо в чомусь там мішати, да, якщо російською, але це не так. Ми зробимо все для того, щоб ви були процвітаючі громади, щоб до вас прийшов інвестор, а що буде залежати від нас, ми будемо робити все, що потрібно буде для того,